Володимир Зеленський підбив підсумки сьогоднішніх зустрічей із західними партнерами у Львові, зокрема із президенткою Європарламенту Робертою Мецолою. З нею обговорили санкції проти Росії та українську євроінтеграцію, а також притягнення воєнних злочинців до відповідальності. Президент наголосив, що пріоритетом у обговореннях є і залишається ситуація на фронті. Цього року наша співпраця з європейськими інституціями буде навіть ще змістовнішою, ніж минулого року. Завдання максимально активно готувати все для членства нашої держави в Євросоюзі, збільшувати постачання зброї для України, посилювати санкції проти Росії. Дякую всім, хто допомагає зміцнювати безпеку України і посилювати наших воїнів. Дякую кожному і кожній, хто воює за Україну, хто захищає наш кордон, хто утверджує справедливість для України своєю влучністю на полі бою, хто відповідає окупанту активним вогнем на терор.